порівняти з вчорашньою. Сьогодні у нас просто ливень. Але не холодно. Зараз собачки бігають, то не холодно. Доброго дня! Чистотіло розсвіт, вже можна лікувати, хто там знає рецепт, поділіться. Бузок не боїться, йому тільки краще буде. А ця вишенька вже все. Грязна вишня. Ой! Груша. Груша в нас взагалі. Дощ пройшов гарний. Пішов всю ніч. Він іде зараз. До кожної кружка цвіте, подивіться. Прям зразу букети. І груші люблю. Після тих цього такого тривожного ранку, навіть оцей дощовий день, здається таким, коли дивишся цю природу, хочеться десь отут залупитися в цій природі, щоб проснутися і подумати, що все те, що зараз відбувається на Україні, це просто сон. Якби мені хтось колись сказав, ще років, коли я ще була школяркою, 20, так знаєте, що таке можливо в 21 столітті. Я просто подумала, що кось крыша поїхала. А тепер. О, самий пізній горіх. До речі, він, бачите, як він тільки-тільки починає. В залежності від сорту. Ось цей сорт уже, вже розвинувся. Знову дома кашляє. Знову. Я думаю, що вступає вже в свої права бузок, який я дуже люблю. Дуже, причому різний сорт. Такий гарний, пригарний, причому простий, непростий. Да, гарний такий колір. Пам'ятаю, той перший бузок, коли ще не були виведені оці сорти. Я не знаю, може вони і були виведені, але бабусі в селі про них ніхто не чув. Знали, що є білий бузок, який чомусь вважався завжди дефіцитним. І звичайний бузок, його називали в селі простий. А цей простий бузок, він мав той неповторний аромат, який я до цього часу не забула. Аромат дитинства. Я думаю, що для кожного це знайомо. Знаєте, як те, що випливає ота піч натоплена. Оце курочка смажена або ковбаска перед Великоднем на Великодень, яка могла б пахнути тільки так у бабусі. Про паски я взагалі мовчу. Лікували горло. Ніякої хімії. Картопельки наварили. Тепленьким чомусь голову накрили одіялком чи якоюсь хустиною, бабуся, ану, каже, давай накрию і дихай. Хіба таке забудеш? Не забудеш. Постою трошки, красу вам це покажу. Хто дивиться наше відео, нагадуємо, що це Україна. Україна – найкраще місце на землі, яке зараз найбільше страждає. Страждає невинно, страждає ні за що і страждає вже 10 років. Це 17 квітня. Я пам'ятаю, що такої весни, щоб уже до 17 квітня переквітли майже всі плодові дерева.
навіть вишні. Давним-давно вже обпав абрикос, за ним слива, черешня, тепер вишня, груша, ранні яблуні, черемха, що тільки отут у нас є, вона вже на відсуні давно переквітла, бузок, 14-12 можна було квітня вже побачити, взагалі це дуже-дуже. Хочу до черемхи підійти і на цій, так скажемо, дощовій ноті ми з вами сьогодні попрощаємося. Просто покажу вам її. Вчора знімала сонячну погоду. Я не знаю, у когось алергія там на черемху, у когось ще щось, а я її просто обожнюю. Мені здається, дійсно, що вона, мов до шлюбу бралася дівчина буйним цвітом квітна черемшина. Порівняння ж не дарма таке. Дивіться, яка вона красива. Для любителів черемхи знімаю. Вимита, чистенька, гарна. Який в нас сьогодні, боже, який аромат. От якби ви могли чути. Ой, палець заберу. Дивіться, яка. Вона причому так, що вона до самого коріння, вона оточена, як от наречена. Подивіться. Зараз там, як уже тут і наламав. Нас так гарно налило, що подивіться, вода яка. Шмяк, шмяк. Я сюди заходити не буду. Я вам ще раз покажу. Оце дарую всім. Тим, хто любить черемку, дочекаємося перемоги. Всім терпіння, мужності, витримки. Бережи вас, Боже. Люблю, ціную.